Денис прийшов на трибуни, щоб болівати за батька, той грає за команду ветеранів професійного футзалу «Святий Юр». Син вірить у їхню перемогу. Батько сьогодні попросив поболівати за них. Та я прийшов відвідати. Що, думаєш, виграють? Виграють, звичайно. Гравці колишньої львівської команди «Пивоварня» із задоволенням беруть участь у турнірі. Під керівництвом Григорія Брунця вони починали професійний футзал у Львові. Кілька разів перемагали у першій лізі України та через брак грошей не змогли стартувати у вищій. Справа в тому, що організатор цього турніру Григорій Брунець, який тренер мій, ще з команди «Колос» львівська «Пивоварня». Він тільки позвонив, я згодився, тому немає ніяких проблем. Я з радістю приймаю участь в таких турнірах. Це є мій турнір. Після роботи одразу до м'яча спортсмени не шкодують часу на футзал, адже люблять згадувати, як були юнаками. На полі зустрічаються журналісти із професійними гравцями. Дуже тут багато знайомих, пограти в своє задоволення. Ну і, як сказали, нехай переможе сильніших, хоча переможених тут немає. Відзначити ювілей Андрея Шептицького вирішили за допомогою спорту, бо й сам митрополит любив і підтримував спортсменів. Всі згодилися, і ми тепер маємо сьогодні це відкриття. Домовились провести це, зголосилося 14 команд, домовились це зробити до 23 числа. Виготовили кубок, який ви бачите, з зображення митрополита Андрея. Вирішальний матч і поєдинок за третє місце відбудеться 24 липня. Офіційна церемонія закриття турніру та вручення трофеїв у церкві Святого Юра. Вікторія Слобода, Володимир Квятковський, головні новини Львова. Дай, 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 дай.